У Андрійка з Ужгорода це вже четверта партія шахів за сьогодні. Позаду три перемоги, один програш, а попереду ще три гри. Хлопчик займається цим видом спорту вже більше 5 років і знає його чи не кожен ужгородець. Адже з початком війни за допомогою хобі заробляє ще й кошти на ЗСУ. Я вирішив на набережні грати, бо хочу грати в шахи і шашки, і якраз буду допомагати нашим воєнним збирати кошти на ЗСУ. Ну, я радуюсь кожній гривні, хто що дає. А скільки коштів я вже зібрав? Я зібрав около 6 тисяч 100 гривень. Нині турнір, у якому змагається, теж організований з благодійною метою. Всі учасники, їх батьки, якщо вони мають змогу, ми не наголошуємо, що це обов'язково, якщо вони мають змогу, вони роблять внески під час шахового турніру, яку віддаються волонтерським організаціям, які займаються допомогою дітям, постраждалим від війни. Географія учасників широка, та й досягнення у дітвори неабиякі, розповідає суддя турніру. 7 турів швейцарська система за регламентом швидких шахів. Регламент 10 хвилин плюс 5 секунд захід кожному учаснику, тобто бонус. Ну, грає 48 учасників. 48 учасників, географія дуже широка. Крім наших закарпатських Ужгород, Чоп, Мукачево, Берегово, є представники Харківської області, Луганської, Херсонської, Запорізької, Миколаївської області. Тому дуже цікавий турнір. Деякі діти, звісно, перший раз приймають участь в турнірі, а деякі дуже кваліфіковані. Серед учасників є і переможці чемпіонатів області, переможці всеукраїнських турнірів і навіть міжнародних турнірів. Максим з Харкова розповідає, шахами займається з 4 років. Я займаюся в Харкові вже 5 років. Ми сюди приїхали, щоб перевірити, на що я згодна. Ну, і мені шахмати дуже подобаються. А от Олександр з Берегова розповідає, цей вид спорту поспіху не любить. Ну, для мене це задоволення. Не знаю, може отримаю перший розряд, якщо це можливо на цьому турнірі. Благодійний турнір шахів відбувся вже вдруге. Першими змагалися дорослі шахісти. Тоді зібрали майже 4 тисячі гривень. Організатори кажуть, цього разу сума буде більшою. Але на цьому зупинятися не збираються. Змагання хочуть проводити систематично. Все для того, аби жителі краю мали можливість удосконалювати свої навики, а ще щоб допомогти Україні якнайшвидше здолати агресора.